Перевищення радіаційного фону у 1000 разів. Йдеться про зону відчуження навколо ЧАЕС. Саме про такий сплеск показників вимірювальних приладів заявили екологи з Дніпра. Вони упродовж тижня спостерігають перевищення гранично допустимого рівня радіації в різних точках зони відчуження. Бити на сполох почали у соцмережах, демонструючи інфографіку страшних, правду кажучи, цифр. Що спричинило перевищення рівня радіації у зоні відчуження? Чи варто нам панікувати? Ретельно дослідила всі обставини Маргарита Потапова. Це карта радіаційного моніторингу Чорнобильської зони відчуження, яка працює вже не перший десяток років. Пан Ярослав показує радіаційний фон у зоні відчуження. Усі кружечки світяться зеленим, а це означає, що ніяких викидів наразі немає. Але днями декілька давачів показали підвищення рівня радіації. Деякі АСКРО показали підвищені рівні радіації навіть для цих місцевостей. Це помітили дніпровські екологи добу тому і почали бити на сполох. У соцмережах вони виклали свої спостереження за рівнем радіації в Чорнобильській зоні та зробили інфографіку перевищення радіаційного фону. Побачивши перший такий спалах, ми почали дивитися, чи не було інших. Власне, підняли оці історичні дані і тоді вже зрозуміли, що з 17 числа відбуваються ці аномалії. Перевищення норми радіаційного фону, як кажуть екологи, розпочалося 17 листопада. Наступного дня наша знімальна група була в Чорнобильській зоні, коли першу партію відпрацьованого палива перевезли в нове сховище. Тоді дозиметри показували норму, як і вчора в районі КПП «Дитятки». Фото в мережу виклав голова громадської ради Держагентства зони відчуження. Якщо ви ще не зібралися до нічної аптеки за розчином йоду, то вже й не збирайтесь. Зрада скасовується, радіаційний фон без змін. Як згодом з'ясувалося, давачі відправили на перевірку. Які вони приблизно на вигляд, показує на картинці пан Ярослав. Це щорічна процедура, яку влаштовують уже 30 років. Але вперше за всю історію наробила такого галасу, каже заступник керівника Держагентства зони відчуження Максим Шевчук. Подумав, що десь є збій в передачі саме числових даних. Проконсультувавшись з керівником ДСП «Екоцентр», я зрозумів, що це їх стандартні щорічні регламентні роботи з повірки датчиків. За процедурою давачі радіаційного фону знімали та перевозили до Чорнобиля на повірку. Там контейнер з високою дозою радіації підносять до давача, і він має зреагувати на нього коливанням. Процедура триває близько години, але на карті вони світилися, нібито перебувають на звичному місці. Це і збило з пантелику екологів. Тому що фізичний номер цього датчика в системі, він прив'язаний до локації на карті. Щоб роз'яснити ситуацію, керівництво Чорнобильської зони провело онлайн-брифінг, до якого долучились і екологи, і журналісти. Екологи свої застереження пообіцяли виправити, а керівники зони відчуження пообіцяли надалі попереджати про всі регламентні роботи, які можуть на годину чи більше викривити дані. Тим хлопцям, які робили цей перший пост, все ж таки проконсультуватися зі спеціалістами, що означає підняття у рівнів радіації на одній АСКРО і чому їх нема на сусідніх, що таке сталося. І тільки після цього вже розганяти зраду. Загалом у зоні відчуження півсотні давачів, завдяки яким можна в реальному часі стежити за радіаційним фоном. Частину з них уже перевірили, частину зніматимуть за тиждень – із 7 по 11 грудня. Тоді обіцяють, деякі дані знову стрибатимуть. Маргарита Потапова, Іван Головач, Спецкор, 2+2.